Вітаю вас в ефірі програма «Відзеркалення». Я її ведуча Лариса Говина. Сьогодні основною темою нашої програми будуть сучасні рішення у професійній орієнтації учнів шкільних закладів. Це дуже важливо, тому що дуже часто дитина перед тим, як вступати до вишу, дійсно не знає, ким вона хоче стати. І, можливо, в цьому є проблема на місцях, особливо у сільській місцевості, у невеличких селах та селищах. Про усі ці проблеми, яким чином їх вирішити, які є методи, пропозиції, будемо говорити із гостями нашої студії. Це Борисенко Ульяна, член робочої групи з питань напрацювання нових форм і напрямів розвитку і досконалення системи освіти у Валківському районі. Вітаю вас. Доброго дня. І також Ірина Цендра, переможниця профорієнтаційного конкурсу «Творів есе. Чому я мрію стати журналістом» і учениця 10 класу Новомерчицького навчально-виховного комплексу Валківської районної ради Харківської області. Вітаю вас також. Думаю, розпочнемо саме із проблем. Ульяно, до вас питання, тому що, в принципі, ви розбираєтеся в цьому. Наскільки взагалі є проблеми саме із профорієнтацією учнів? Можливо, застаріла модель. В чому основні ось проблеми? Так, дійсно, модель профорієнтації є дещо застарілою. Мабуть, кожний з нас пам'ятає, що як проходили тестування в школі, просте тестування було, людина-природа, людина-художній образ, людина-знакова система, людина-людина. Ну, хочу вам сказати, що це тестування я проходила приблизно років 15 тому, і наразі проблема майже зовсім не змінилася. Тобто зараз дітей діагностують саме за цими методиками і обирають їх профорієнтаційний напрямок, і діти далі йдуть з цими результатами, сліпо вірячи, йдуть обирати ті заклади, які їм рекомендували або вчителі, або некваліфіковані там працівники. Дуже часто батьки спонукають дітей обирати ті напрямки, в яких вони самі працюють, або наводять приклади там сімейного оточення. Дуже добре, що на той час, коли я обирала собі свої професійні, мої професійні навички вже були сформовані, і вони співпали з результатами того тестування, і я все-таки обрала той напрямок, в якому я зараз працюю, не покидаю. Але дуже багато моїх добрих знайомих, які вивчилися і здобули певні кваліфікації, взагалі не працюють по тій спеціальності, на яку вчилися. Дуже прикро, коли багато талановитих педагогів, які, можливо, б привносили там знання, нові навички, пішли просто працювати десь на Барабашова, тому що в них не було коштів прокормити свою сім'ю, отримуючи мізерну зарплату, яку отримують педагоги на даний час. До Ірини питання саме з приводу того, наскільки вам достатньо того, що є у вас у Валківському районі. Як ви вважаєте, що треба, можливо, змінити? Наскільки є можливість у школярів, у молоді обирати собі професію і, можливо, шукати себе, можна так сказати? Ну, я хочу сказати, що саме в моїй школі профорієнтація це достатньо рідко, тому що люди приїжджають кваліфіковані, які нам розповідають про це все, ну, тобто, ну, максимум раза 2-3 в рік. Тобто остання профорієнтація у нас була в минулому році, в цьому році ще не було, і це було десь, ну, напевне, на початку весни. Тобто профорієнтація приїжджають і розказують нам не так поглиблено, як би це хотілося знати. Тому після того, як ці люди вже покидають нас,
То я вам скажу на моєму прикладі. У мене однокласники цим не дуже зацікавлені. Тобто, ну, послухали лекцію і послухали. Люди поїхали і поїхали, і все, і ми це просто забули. Так, щоб зацікавити учнів у цьому, щоб ми були прямо горіли ідеєю, куди нам вступати, який виш обирати, ні, такого немає. І, наприклад, я б дуже хотіла, щоб профорієнтація в школі проходила частіше. Тому що, наприклад, коли ти переходиш уже, як я зараз, в 10 класі, у мене 11 клас буде, і я вже починаю думати, мислити, куди мені йти. Але я не можу зрозуміти чітко, що мені потрібно, тому що там десь тільки по слухам, ну, чути, що там... Там є гарний вуз, туди там нескладне ЗНО, а туди вуз не дуже, а ЗНО туди дуже складне. І я просто не розумію, я, мої однокласники, що робити далі. Тому профорієнтація – це достатньо, як, дуже чекаємо ми людей, які повинні приїжджати в школу і розказувати нам про майбутнє нашої професії. Пані Ульяно, до вас тепер також питання. Як ви вважаєте, яким чином вирішити ось цю проблему, цю ситуацію? Можливо, вже щось робиться і, можливо, щось є можливість робити. Як ви вважаєте, що треба із цим робити? Саме цьому, тому що ми проаналізували цю ситуацію, яка сталася в районі, що профорієнтація недостатньо висвітлена. В районі була створена робоча група з питань розвитку освіти цього літа. Ця робоча група складається з освітян-ентузіастів, які, в свою чергу, виділили напрямок профорієнтації як дуже важливий. І ми почали працювати над розробленням проєктів, які б реалізували ми в подальшому. У нас вже є деякі напрацювання. Ми вже відвезли дітей на одну із бурових установок, яка знаходиться на території Валківського району. Ця екскурсія була проведена вперше. Не завжди діти мають змогу опинитися на такій масштабній установці, да? І їм було, в принципі, дуже цікаво, але було цікаво більше в плані екскурсії і проведення цікавого дозвілля. Хоча обирали цю тему хлопчики, які казали, ми хочемо працювати подальшому на Буравій, але потім, коли ми вже поверталися з екскурсії, я у них запитала, ну, як ви дивитеся на це, працювали б дійсно тут? На що більшість відповіла, що та ні, в мене рівень знань, в принципі, не дотягує до того, що там потрібно робити. Або почали там казати, ну, в принципі, можна за таку зарплату, в принципі, можна попрацювати, тому що всі знають, що зарплатня там набагато більше, наприклад, чим учителя. Тому, в принципі, зрушення якісь відбулися в тому плані. Діти змогли проаналізувати, чи цікаво, ну, їм раніше здавалося, що це круто і цікаво. Деякі розчарувалися, деякі навпаки впевнилися, що дійсно це круто і, можливо, в подальшому у нас виростять майбутні буровики. Ну і також другим, наприклад, проєктом було написання, ми вирішили трошки ускладнити ситуацію і вже не просто наосліп відбирати дітей, які б захотіли віддати екскурсію до телестудії. Да? Ми запропонували учням написати твори есе. Визначені терміни, діти подали свої твори, у нас створилася журі, яке визначило переможцю. І обіцяним призом було відвідання саме телестудії, екскурсія до телестудії. Сьогоднішні всі учасники змогли побачити всередини, як відбуваються зйомки, і всі дуже задоволені.
Ірина, до вас запитання з приводу якраз цього конкурсу. Він називається «Чому я мрію стати журналістом?» І дійсно, чому саме журналіст? Що ви знаєте про цю професію? І наскільки взагалі достатньо інформації для того, щоб дитина, людина, абітурієнт вже перед вступом до вишу обирали саме цю професію у вас, у вашому районі? Якщо почати про конкурс, якщо чесно сказати, я до конкурсу взагалі не замислювалася про професію журналіста. І якось у мене навіть не складувалося. Я постійно думала, що та я не зможу, так же мій рівень знань не дотягує до цього. Але потім в один день мені моя вчителька передзвонила і сказала: «Ірино, є такий-то конкурс, на який треба написати твір есе. Якщо ти його напишеш і виграєш, то ти поїдеш до студії». І ось я в той же день почала писати твір, і я почала писати, у мене не виходило. Ну, я ж у неї телефоную і питаю, кажу: «А ось так і так, ну, як, скільки мені треба часу?» Вона: «Ну, тут, ти розумієш, до завтра». Я так сижу, думаю: «О, Боже, я взагалі як-то нічого не розуміла про це». І я почала... Чесно, я писала без інтернету, тому що я почала думати, ось як це насправді може бути, якщо б я була журналістом, що б я тут писала. Одразу зрозуміла, що таке дедлайн у журналіста і коли треба дуже швидко все писати. Тобто твір, вона сказала написати його мені на наступний день. Я писала, чесно, переписувала разів 4. Ось тут мені не сподобалось, тут треба допрацювати, тут у мене не вийшло. І ось коли я вже насправді подумала, все, вже більше не буду його писати, у мене нічого не виходить. І потім якось так воно закрутилось, і я така: «До цього треба дописати це». І я почала думати, що журналістика – це насправді це складна професія, це нереально складно. Треба морально бути нереально сильною людиною. І я почала це все вписувати, і відправила цей твір далі. Ось. А достатньо було знань про цю професію? Як ви вважаєте, що треба робити, щоб їх було достатньо? Можливо, залучати фахівців також? Ось, про це у мене було зовсім недостатньо знань. Я насправді не знала, про що мені чітко писати. Я знала, що є у мене така-то тема. І я більш-менш розуміла. Але насправді, якби в нас в школі була профорієнтація, зв'язана з цією темою, я думаю, я б зрозуміла більше про це. Я б поглиблено це змогла вивчити. А якщо говорити саме ще одне уточнення. Дуже багато є курсів, в принципі, і для школярів, і для вже дорослих людей, дійсно, з приводу курсів журналістики у місті. Але не всі можуть весь час їздити. Наскільки ось ця ситуація, можливо, ви і інші ваші однолітки з приводу курсів і дійсно вибору професії, наскільки суттєві проблеми з цим є? Проблеми, так, проблеми сильні, суттєві, тому що, наприклад, ми живемо в селі, я живу в селі, яке достатньо віддалене від міста, і їздити постійно туди-сюди просто змоги немає. У деяких моїх однолітків, у батьків немає змоги оплачувати ці всі курси. У декого просто немає бажання. Наприклад, я б дуже хотіла їздити на якісь курси. Зараз журналістика, я загоріла з цією ідеєю, і якби десь поблизу, хоча б у Валках у місті, були б такі курси, я б з радістю їздила. Немає змоги, тому що досить далеко треба їздити. Пані Уляно, наскільки є можливість, ось так, наприклад, у Валках, взагалі у районах, організувати ось такі курси професійної орієнтації? Наскільки є можливість залучати якісних фахівців, які зможуть розповісти все дітям, проводити екскурсії якісь, возити їх на підприємства, наприклад, якщо дитина хоче потім працювати десь? Те, що зараз говорить Ірина, підкреслює гостроту цієї проблематики. Так? Можливість така є, якщо розробляти програму іменно на місцевому рівні, яка буде містити осучаснений підхід до реалізації цих заходів, які будуть вирішуватися на місцях. Зрозуміло, що для них проводяться семінари, екскурсії, тренінги, але вони не мають змоги
прощупати це, відчути, побачити все на власні очі, відчути, потрогати, да? Ну, то есть, тому можливість, в принципі, така є. Є ентузіасти, є учителі, які хочуть допомагати цим дітям реалізовувати це на волонтерських засадах. Саме тому ми розробили свою робочу групу з питань розвитку освіти, хоча вона працює не так довго, але, в принципі, вже є свої, має результати. Також, наприклад, насчет курсів тележурналістики, да? Журналістики, можна, в принципі, це зробити в Алках, можливо, знайти приміщення для того, знайти людину, яка буде на безоплатній основі допомагати цим дітям осваювати нові навики, так? Ну, серед екскурсій у нас планується подальшому екскурсії до на заводи, які в нас є. В нас працює там молокозавод, у нас є. Є екскурсії там на ті ж самі підприємства, де працюють їхні батьки, тому що батьки теж насправді не приділяють такої значної уваги профорієнтації. Дуже часто батьки навпаки звертають з правильного шляху і забирають від нас геніальних людей. Тому питання це у нас знаходиться на постійному контролі, і ми працюємо в цьому напрямку. Хочемо запросити до нас, до Валок, відомих поетів. У нас в Валках є багато видатних поетів, гончарів, музикантів, які на власному прикладі можуть показати, як вони досягли там успіхів у своїй якійсь сфері. До Ірини питання. Пані Ульяна сказала з приводу того, що часто батьки не можуть або нав'язують певну професію, або не можуть допомогти дитині із вибором, тому що самі не знають, яким чином це робити. Як ви вважаєте, як би вам було зрозуміло і була б суттєва допомога, щоб хтось, можливо, вчителі вам би якось підказували, можливо, якісь фахівці, щоб були, або якесь спілкування було із батьками. Яким чином, як ви вважаєте, це має відбуватися, поки ось ці напрацювання будуть впроваджуватися? Яким чином зараз, що має бути? Ну, зараз я б хочу звернутися до всіх батьків. Коли ваша дитина приходить до вас і у неї є якась ідея, ось я хочу там вступити до цього вишу, не треба казати одразу, типу, ой, туди тобі не треба, це не твоє, це тобі... Будь ласка, передивіться із своєю дитиною це, передивіться цей виш, зайдіть на ці сайти. Насправді ця підтримка від батьків дуже важлива. Ось від батьків, як не від, ну, дуже-дуже важлива. Тобто від учителів, так, від учителів також хочеться підтримки, але насправді учителі дають цю підтримку. Тобто ми можемо спілкуватись на якусь тему, вони кажуть, що ось це там буде круто сюди поступити, а тут, ну, тут треба тобі замислитись, тому що учителі, вони якось розуміють твій рівень розвитку, знання. А ось з батьками, наприклад, також на моєму прикладі, коли я підійшла до батьків і сказала, що ось так і так, я загорілася журналістикою, то я б хотіла отримати цю підтримку. Але насправді батьки замислились, тобто, Ір, потрібно тобі це чи ні? І я хочу сказати, що коли дитина якось горить якоюсь ідеєю, то цю ідею треба підтримати, поки вона іще є, поки в тебе є фантазія, поки в тебе є сили. Тому що далі, а можливо, ця ідея була прямо ось твоєю стихією, прямо з твоїм життям, але просто ти колись когось послухав, відвернувся від неї і пішов на неправильний шлях. А часто ось ваші однолітки із такими проблемами дійсно стикаються? Чи все-таки переважна більшість отримують якусь підтримку від батьків, від вчителів? Ну, я хочу сказати, однолітки у моєму крузі спілкування, вони самі не горять бажанням виконувати щось або робити щось в своєму житті. Тобто пустити все, от
по течії. Ось так, як йде, хай так і йде. Піду туди, куди там приймуть мене, куди зможу туди. Немає оцього от бажання на даний момент, що от у мене є ціль, і я хочу йти прямо, цілеспрямовано. Немає цього, я цього не бачу. Пані Ульяно, яким чином діяти ось на дітей, дійсно, щоб у них було бажання? Можливо, у вас, ваша робоча група, також є якісь напрацювання, в тому числі і психологічні ось ці моменти, щоб дитині допомогти? Хочу сказати, що профорієнтація – це в першу чергу тісна співпраця між усіма фахівцями. Це співпраця між батьками, педагогами, дітьми, з їх оточенням. Тобто потрібно враховувати точку зору усіх учасників цього процесу. Наприклад, не кожен батько в селі може розуміти сам, що представляє собою професія того ж самого журналіста. Для багатьох це якась несерйозна професія. Уже дорослі люди не розуміють, тому що були прогалини в профорієнтації, яка була в минулому. Тому я вважаю, що одним із напрямків повинна проводитися робота із дорослим населенням про те, що потрібно допомагати дітям обирати ту професію, ні в якому разі не бути категоричними і проаналізувати, звичайно. Без аналізу неможливо знайти золотого зерна. Що стосується роботи з психологами, на жаль, в нашому районі дуже маленька кількість психологів. Із 18 загальноосвітніх навчальних закладів району у нас працює 7 психологів. І то з них половина 0,5 ставки, є на 0,25 ставки, є на ставку, але вона працює на 3 заклади. Тому психологічна підтримка повинна там базуватися взагалі в якомусь центрі, якомусь професійного розвитку таких дітей. В ідеалі було б організувати такий центр, куди дитина могла б запросто приходити, розказувати про свої якісь переживання, про якісь мрії свої. І потрібно не упустити саме цей момент і допомогти дитині вчасно. Тому що коли дитина відучиться 5 років, і дуже часто діти вчаться на контракті, батьки віддають останні гроші для того, щоб провчити дитину, а в кінцевому результаті дитина зрозуміє, що це не та сфера, в якій їй хотілося б перепрацювати. Ну, працює вона там 5-6 років, але рано чи пізно вона звідти піде, і всі ці зусилля будуть марними. Тому є велика необхідність у створенні програм, які можуть допомагати таким дітям. І, можливо, це буде створення центру професійного розвитку саме дітей. А якою має, на вашу думку, бути співпраця із вишами, наприклад? І яка вона зараз, якщо на прикладі Валківського саме району, яка зараз ситуація, якою вона має бути? Чи треба її дійсно посилювати? Насправді ситуація з вишами дуже плачевна. Тому що зазвичай це відбувається таким чином. Приїжджають представники вузу, які зацікавлені в тому, щоб діти поступили до їхнього вузу, тому що потрібно оплачувати контракт, або по посадових обов'язків цих представників прописано, що вони повинні приїхати. Здебільшого це робиться так. Вони передають декілька роздрукованих аркушів і кажуть, ну оце, будь ласка, ознайомтесь з цим дітей. На цих аркушах розписані спеціальності, немає взагалі ніякої... Тобто детально не пояснюють. Детально не пояснюють, ким буде, ким стане. Тобто немає ніякої конкретики. А іноді взагалі буває так, що на відділ освіти так приходять електронні листи з проханням проінформувати керівників загальноосвітніх навчальних закладів району. Ну і, звичайно, для мене, наприклад, незрозумілим є питання, чи доходять ці листи завжди до дітей. Тому питання співпраці вищих учбових закладів і нашого району бажає бути кращим.
Ірино, до вас питання. Як ви вважаєте, наскільки була б можливість, якщо б ось такі заняття із профорієнтації, яким чином можна було б поєднувати їх із уроками в школі, потім із підготовкою до зовнішнього незалежного оцінювання? Чи було б це якесь навантаження, або навпаки, це б була дійсно допомога для вас? Це було б полегшення, тому що коли йде профорієнтація і коли ти вже більш-менш розумієш, що тобі треба, то у тебе вже йде цілком направлене там, так, мені треба поступити там туди треба математику, українську мову, там англійську, історію, і ти розумієш чітко, що оці предмети тобі треба вчити просто від зубка. І ти тоді вже розумієш, так, мені треба курси по цим предметам, по цим, але для цього тобі треба раніше, вже там з 10 класу, з 9, розуміти, що тобі в цьому житті потрібно. І для цього саме повинна бути у школах оця профорієнтація. І не там раз або два в рік, а постійно там, в місяць приїжджати один раз хоча б і розказувати дітям. Тоді у тебе буде хоч якесь представлення того, що тобі в цьому житті потрібно. Дівчата, дуже дякую вам за розмову. Я хочу нагадати нашим глядачам, що сьогодні у студії програми «Віддзеркалення» була Борисенко Ульяна, член робочої групи з питань напрацювання нових форм і напрямів розвитку і досконалення системи освіти у Валківському районі. Дякую вам за розмову. І також Цендра Ірина, учениця 10 класу Новомирчицького навчально-виховного комплексу Валківської районної ради Харківської області і на додачу ще й переможниця профорієнтаційного конкурсу «Творів есе. Чому я мрію стати журналістом». Дуже дякую вам за розмову, дуже насичено. Я сподіваюся, що всі ці проблеми дійсно будуть вирішені, тому що це наше майбутнє, ті, хто будуть вирішувати все в нашій країні і дійсно робити її кращою. Дякую вам за розмову, і з вами я прощаюся. Миру, здоров'я, до побачення.